Рокосіївська школа здана в експлуатацію ще в 1974 році. З тих пір вікна та двері на ній майже не мінялись. Звичайно, за 4 десятки років вони стали трухлявими та вже випускали тепло на вулицю. Тому про енергозбереження в приміщеннях і мови бути не могло. Тільки у 2011-му частково вікна замінили. Однак не на основному навчальному корпусі, а в їдальні та спортзалі. Відтак більше сотні вікон і храм ще чекали на свою чергу по заміні. Вже були такі вікна в нас досить у такому аварійному стані, що їх тримало докупи лише та краска, котра там покрашена. Це пройшло дуже багато років вже. Ну, в цьому році вдалося нам зробити так, що всі вікна замінені. Всього замінено в нашій школі 134 вікна. Це загальна вартість цих робіт десь 1,5 мільйона гривень. Проект реалізували два етапи. Мав він 4 джерела фінансування – державний, обласний, районний бюджети та чеських партнерів з краю Височина. Восени торік провели першу чергу робіт, замінили переважну частину старих вікон. На це витратили 1 мільйон гривень. Оскільки перша частина проекту була спільно з чехами, то відповідно до умов праці цю суму поділили пополам між Височиною та органами місцевого самоврядування. Вже багато років ця у нас проблема існувала. І, чесно кажучи, самому району, відділу освіти не було по силах зробити цей проєкт. І завдячуючи нашому депутату обласному Мирославу Золотовичу, ми зверталися неодноразово, дирекція школи, щоб то втілити в життя, як кажуть. І зараз, як ми бачимо, що цей проєкт є реалізований, вікна стоять, тим самим ми зараз вже відчули цієї зими заощадження на опаленні. Економія коштів та енергоресурсу – не єдина перевага, адже педагогічному колективу та учням, до слова яких тут майже 400, стало комфортніше працювати та навчатися. Наша зараз школа, дуже приємно, що не маємо жодного дерев'яного вікна. Всі вікна в нас повністю замінені на металопластикові. Власне, на початку березня завершено другу частину проекту. Обійшлась вона 500 тисяч. Нині можна стверджувати, що всі вікна і двері на Рокосіївській школі нові. Власне, це кошти державного бюджету по постанові Кабінету міністрів України на соціально-економічний розвиток регіонів, які були нам адресовані з ініціативи і депутата Верховної Ради Валерія Лунченка, депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Золотоновича Білецького. Частину коштів ми дофінансували спільно командно із районного бюджету. І, власне, у цьому році, повторюся, роботи вже завершені і ще будуть розпочаті аналогічні роботи у вертепській ЗОШ. Аби закрити питання енергозбереження повністю, потрібно замінити ще дах на спортзалі та їдальні, також система опалення в закладі. Над цим наразі активно працюють, тож шкільне оновлення тут матиме продовження.